Ми на території стрільбища біатлонної бази в селі Підгородні Тернопільського району. У ці хвилини тут стартує чемпіонат з літнього біатлону Тернопільської області. Участь беруть близько 60 учасників, повідомив співорганізатор змагань Віктор Щур. Першими стартували юнаки 18 років. Вони бігли дистанцію 3 кілометри, це 3 кола. Після першого кола стріляли з позиції лежачи, після другого – з позиції стоячи, на третьому – фініш. На кожному етапі стрільби учасник мав виконати 5 пострілів без промахів, розповів тренер спортсменів Назар Бурик. Кандидат у майстри спорту Давид Драбик переміг у цій віковій категорії. Його результат – 12 хвилин 30 секунд. У нього 5 промахів. Перше коло я стрільнув 2 маха. А мій суперник стріляв 0, то я думав, що треба на стойці 0 стріляти, щоб його догнати. Але я, як приходжу на стойку, бачу, що він стріляє 3, і думаю, зараз стрільну 0, і я виходжу лідером. Але не знаю, щось мандражнув, напевно, і стрільнув так само, як він. Штрафники відмотав, та й ходом взяв його. Ірина Тарасюк з Копиченців Гусятинського району. Минулоріч вона отримала звання чемпіонки області з літнього біатлону. Дівчина готується до старту вікової категорії 14-15 років на 2 кілометри. Ці обласні змагання, звісно, не дуже важливі, тому що це йде як підготовка на основні змагання, які будуть відбуватися в зимі. Але, звісно, хочеться гарно стрільнути. Трошки важко, бо вітер, але треба зібратися на стрільбу і гарно пробігти. Кажуть діти, що гарно сьогодні біжеться, але чомусь всі дуже сильно мазять. Ірина пробігла з результатом 11 хвилин 53 секунди. В неї 5 промахів. Вона посіла друге місце. Олі Процик – 10. Вона бігтиме на дистанцію 1,5 кілометри. Дівчина розповіла про гвинтівку, з якої сьогодні стрілятиме. Оце якби моя гвинтовка. Тут можна вставляти обойми. Це затвор. Закривається. Оце шторка. Можна закрити і нічого не буде видно. Оце, щоб сонце не світило. Можна замість блейзера. Тут докладні патрони, це потрібно вставляти. Ось тут обойму. Тут нажимаєш і воно стріляє. Отут можна зробити поправки. А ось тут, якщо ставати, цілишся. Тренер спортсменів Назар Бурик каже, за промах у стрільбі учасник має пробігти додаткових 75 метрів. Він розповів, яку зброю використовують учасники. Стріляють з бойових патронів 5,6 калібр, зброя нарізна в нас, тобто обойна сила 1,5 кілометри, все, як то кажуть, по-справжньому. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.